Тарас Тополя готовий поступитись сценою. Але тільки на одну пісню. І тільки задля конкурсу «Hello, Україна шукає таланти». Його переможець виступить в турі гурту «Антитіла» під час концертів наступного року. Більше навіть ми консультуємо і допомагаємо переможцям зробити певні правильні кроки для того, щоб реалізувати себе в шоу-бізнесі. Ми не зможемо пройти за них їх шлях, але принаймні дати площадку, дати правильні настанови, підтримку не лише порадами, а й певними діями. Нагадаємо, телеканал «Україна» і гурт «Антитіла» проводять конкурс і вже обрали 10 фіналістів. Через всесвітню пандемію фінальне голосування перенесли в онлайн-режим на офіційній сторінці гурту в Інстаграмі. Тому заходьте проголосувати. Вже 1 жовтня щасливчиків лишиться тільки 5. А 31 жовтня в Запоріжжі під час концерту Тарас Тополя оголосить переможця. Загалом досить високий рівень. Ну, особисто мені запам'яталася найбільше рок-банда, дівоча рок-банда The Sixters. І не лише мені, а багатьом хлопцям запам'яталися, власне, тому що такого в Україні немає. До речі, до 1 жовтня у вас є можливість не тільки оцінити рівень учасників, а ще й вирішити їхню долю, взявши участь у голосуванні. Не пропустіть свій шанс змінити український шоу-бізнес.